На моєму уявному годиннику час астрономічних спостережень, на мені тематичний светр, і ми сьогодні будемо говорити про Сатурн. І так, я не відбираю хліб у каналу Hubble Trouble, і так, у мене один светр. Пан Джеймс О'Донахью, який має кілька публікацій у топових вісниках, є взагалі-то відомим астрономом та вченим, вирішив розібратися, як експлуатують Сатурн у різноманітних месенджерах, соцмережах, де використовують емоджі із зображенням цієї планети. Цей розбір ви могли вже читати на нашій Facebook-сторінці, і ми хотіли зняти це відео ще у лютому, але, як ми бачимо, клени вже випустили своє листя, це вірний знак таки записати це відео. Ти не будеш таким спритним, але можеш бути мудрим. Тому скористайтеся своєю суперсилою із зупинки часу. Погляньте на ось ці зображення Сатурна, які використовуються в якості емоджі різноманітними компаніями. І оберіть серед них саме той, який відповідає автентичному Сатурну, який десь ось там в сонячній системі. І не забудьте указати ваш, саме ваш варіант у коментарях. Просто зараз, бо в кінці це буде нецікаво. Ви можете про це навіть проголосувати просто зараз. Як справи в Сатурна від виробника неїстівних плодів Malus Domestica – яблуні домашньої. Як вказує сам пан Джеймс О'Донахью, представлення самої планети – чудова робота. Емоджі розфарбували у золотисто-жовтий колір, який відповідає кольорам хмар у верхівках атмосфери Сатурна. На відміну від конкурентів, Apple пришпандьорили на верхівку отой славетний полярний гексагон – шестикутник. Це постійне хмарне утворення в атмосфері Сатурна поблизу Північного полюсу на широті 78 градусів, яке має форму шестикутника. Сторони шестикутника мають довжину приблизно 13 800 кілометрів, що більше, ніж діаметр Землі. Уся структура обертається з періодом 10 годин 39 хвилин 24 секунди, що збігається з періодом радіовипромінювання планети. Припускає, що це період обертання всієї внутрішньої частини Сатурна. Коротше, щодо атмосфери, то рівних яблучникам немає. Що з кільцями? Та тут теж все ок, навіть показано проміжок у структурі. Між кільцями справді існують щілини, між якими немає частинок. Найбільшу щілину, яку можна побачити у середній телескопі з Землі між кільцями А і Б, названо щілиною Касіні, і вона є на зображенні. А от з чим накосячили Apple, то це із нахилом осі. В емоджі він становить 45 градусів, а варто було б 26,73. Що ж, виробники неїстівних плодів Malus Domestica, ви були близькі до перемоги, але на проблему треба було поглянути під іншим кутом. Хлопчику, що ти робиш на моїй яблуні? Вибачте, але з неї впало яблуко, і я вирішив повісти його назад. А що там у надрах імперії Цукерберга з Сатурном? Вони теж трішки заморочились. Атмосфера в цілому пристойна, але, як зауважує пан Джеймс О'Донахью, вона все ж занадто розмальована, як рукопис моєї останньої статті після правок рецензента. Але смугастість показана загалом нормально. Про здоровецький шестикутник на полюсі планети майстри банити акаунти наукових активістів забули, як і про приватність користувачів своєї соціальної мережі. І ні, цей скандал не в минулому. Це зрада, магістре. На кільцях також показана щілина Касіні, але Фейсбук показав її занадто вузькою, а от сам Сатурн в їхній інтерпретації добряче погряднішав, адже він ледь влазить у свої кільця. Нахил осі на малюнку 22 градуси, що неподалік оригінальних 26,73. Це так само близько, як початок літа, плачте! Чи радійте? Літу ж радіють. Це небо пухнастими хмарами завито, бо це наше літо. Окей, Гугле, що в тебе там із зовнішнім виглядом планети? Отакоє, за що ти так з Сатурном?
Смуги вказані надзвичайно дивним чином, а полярний шестикутник немов злизала якась космічна корова. Причому ця рецидивістка взялася потім за щілину Касіні і зжерла її теж. Окрім того, у Сатурна від Google кільця цієї планети надивились якихось інстаграм-блогерів і сіли на сувору дієту, втративши більшу частину своєї нормальної ширини. Кут нахилу Сатурна у цьому емоджі становить цілих 45 градусів. Справді, перед створенням цього графічного зображення Google варто було б загуглити. Добре, як ви розумієте слово «гуглити»? Гуглити? Ну це, не знаю, брехать, мабуть, теж. А тепер великий та жахливий Майкрософт. І справді те, що вони зробили з Сатурном, очевидно, колись знімуть у фільмі жахів. На самій планеті все ж були показані організовані структури, а от кольорову гаму обирав якийсь фанат рошенівських бджілок, вмитигеливши їх перед роботою кілька кілограмів. Лише сахарозні марення могли спекти такого химерного колобка, вкоротивши його кільця під самий його неіснуючий корінь. Зрозуміло, що в такому халахупі щілину Касіні ході й шукати. Але створивши графічну психоделію, автори емоджі заморочилися з кутом нахилу осі. Прикладання транспортиру до екрану показало, що автори малюнку встановили значення 25 градусів, а це просто впритул дихає до істинних 26,73. Твіттере, твій Сатурн на підпитку, йди додому! Виглядає так, що ця планета так відзначила завершення робочого тижня, що трішечки попливла. Смугасті структури безладно мігрують, кольори виїдають очі. А кільця, вони уже втратили останній сором та свою симетрію і танцюють на барній стійці. Проте з кутом нахилу планети все майже в нормі – 25 градусів замість 26,7. Транспортир не проп'єш. Гірше не буде! Останній претендент на Сатурнову корону – це клятий месенджер WhatsApp. З огляду на їхню версію планети, розумієш, що всі свої ресурси розробники додатку вбухали не в збереження твоєї приватності чи зручності використання, а в можливість скачати фотки Безуса для посібника з анатомії та на емоджі Сатурна. З емоджі прекрасно все. Кольори, натяки на полярний шестикутник. Кільця показані так чудово, що хочеться стати на коліно та освідчитись цьому Сатурну. Ти вийдеш за мене. У нас забагато пропозицій в останніх відео. Чарльз ІІ ніби слухає освідчення дивного мужика, у якого ананас замість каблучки. Ти вийдеш за мене? Тут цілих 3 сегменти, барви підібрані, чудово. Тут ідеальна щілина Касіні. Але найвидатніша річ у цьому емоджі – кут нахилу планети. Він точно такий самий, як в оригінального Сатурна. Біз, браво, що ніяк не відміняє того факту, що сам месенджер – претензійна гидота. І так, перед тим, як ви заслужено натиснете свій палець донизу, пам'ятайте, що тут було нічого пов'язаного з бізнесом, лише особисте. Ну а раптом ви хочете побачити нові відео на нашому каналі, то слід тиснути зовсім інший палець. Чим їх буде більше, тим швидше ви побачите нове відео. Бо ми їх зняли багато. Адже лише ваша підтримка прискорює наші черепашачі зусилля із їхнього монтажу. Також у нас є кілька варіантів, як можна нас підтримати. Вони детально написані всі під цим відео. Всім, хто нас підтримує, ми щиро дякуємо і зустрінемось зовсім скоро. Уявному годиннику час астрономічних спостережень, на мені тематична кофта, і я забув слова.